Всім привіт, до вашої уваги лот дублянки жіночі бренду Blue Motion, представлені у двох моделях та забарвень. Матеріал поліестер та екошкіра. В лоті 4 одиниці. Розміри S та M. Вартість лоту 1800 гривень. Собівартість 1 одиниці 450 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Ставте вподобайки. Слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!